У зв'язку з загостренням ситуації з коронавірусом сьогодні було проведено позачергову нараду, на якій було піднято питання про вакцинацію. Мені хочеться до людей звернутися так і сказати їм так, що ніхто нікого не примушує робити цю вакцину. У кожного є вибір. Але я, знаєте, ближче до цієї проблеми стою, я її ближче бачу. І якщо за такий короткий період, з 9 березня по сьогоднішній день 170 чоловік у нас в лікарні, звернулися до нас в лікарню, якщо реанімації тяжко хворі, дай Бог їм вижити і бути здоровими, то якщо на сьогоднішній день вже 5 дітей виявлених, то я не маю права, люди, не звернутися до вас і не сказати, що є вакцина, що кожен по-різному може сприймати, але є ця вакцина, і я провакцинуюся обов'язково. І давайте подумаємо не тільки про себе, подумаємо про тих, хто нас оточує, про тих людей похилого віку. Якщо вони вже хворіють, то це дуже тяжкі наслідки. Я вам бажаю всім міцного здоров'я. Я хочу сказати коротко і понятно. Когда появился COVID-19 и была объявлена эпидемия, COVID-19 был отнесен к особо опасным инфекциям. Так вот, когда случилась беда, все люди ждали спасения. Спасения в виде вакцины. И вот вакцина появилась. Вакцина появилась и выпускается сейчас несколькими фармацевтическими компаниями. И вот возникает парадокс. Вакцина появилась, а люди почему-то отказываются вакцинироваться. Так быть не должно. Я вам хочу сказать, что все равно мы придем к тому, что все должны будут вакцинироваться, может быть, даже на законодательном уровне. И добавить к этому то, что в больницах реанимационные и инфекционные койки имеют свойство заканчиваться. И если не будет сформирован коллективный иммунитет, то с болезнью мы не справимся. Поэтому я призываю всех к разумному решению, к вакцинированию. Только это даст нас возможность выйти из эпидемии с наименьшими потерями. Поэтому всем здоровья и ждем на вакцинацию. Епідеміологічна ситуація в Петрівській об'єднаній територіальній громаді вкрай напружена. Станом на 15 березня на амбулаторному лікуванні ковідних пацієнтів знаходиться більше 18 людей. Вакцинація продовжується. Будь ласка, записуйтесь, звертайтесь за своїм місцем проживання на фельдшерсько-акушерські пункти, в амбулаторії або в селищні ради. Списки формуємо, продовжуємо вакцинуватися.